відіскоп. Якби не хотіли люди, які вже давно в команді і мають нібито свої залізні місця, але все одно прийшов тренер Микола Зоц, який привів із собою купу молодих дівчат. І ці молоді дівчата зараз почали вигравати на кубках IBU вже, не тільки на молодіжних стартах. І вони рівні, їх кілька одного приблизно віку. І вже розуміє багато хто в команді, що там не цього року, але наступного року вже потрібно бути, як колись посунулися, дали місце Юлі Джимі пару років тому, так потрібно буде посуватися і давати місце цим дівчатам. Тому це стимулює, звичайно, взяти все своє із поточної ситуації. Ну і от бере поки що Валя, і дуже непогано виглядає Наташа Бурдига. Юля Джима через багато проблем зі здоров'ям в період літньої підготовки. Чуть у неї грудень виявився такий зіжмаканий, але я думаю, що в січень буде набагато цікавіше виконання Юлі Джим. Ось тому це не є, це є дуже приємний момент, але це не є якась сенсація і загадка. Ну і до того ж, є такий момент, як зміна поколінь у командах. В збірній Німеччини це раз. Це одна з найсильніших команд вже протягом 20 років. Через проблеми з допінгом зараз збірна Росії під дуже пильною увагою, надзвичайно пильною увагою, не тільки в біатлоні, але, зокрема, в біатлоні. Немає яскравого лідера у Норвегії, немає двох яскравих лідерок у збірної Франції. Тобто є команди молоді, рівні, але молоді. Ну і цей момент наші використали. Цей момент використала особисто Валя Семеренко, так само, як Кайса Макарейнен і так само, як Дар'я Домрачева. Пам'ятаємо, що за іншої конкуренції від Німеччини і від Норвегії і Кайса, і Даша були не такі яскраві і не такі непереможні, як зараз. Вітіскоп. Спортивне відео.